До війни Анна Бондаренко працювала в податковій інспекції Костянтинівки, що на Донеччині. З рідного міста виїхала ще в квітні. Тепер вимушена освоювати нову професію. Про те, що в Кропивницькому стартують безкоштовні курси перукарів для переселенців, почула від подруги і одразу подала заявку. Треба щось вміти робити руками, щоб був якийсь дохід. Перукарська справа мені завжди подобалася, завжди не вистачало часу. Але коли ти бачиш людину, після того, як перукар попрацював, і якщо він вгадав, зробив те, що хотілося, або навіть найкраще, то ти і сам ти ці відчуття знайомі тобі, і людей навколо бачиш. Із студентками курсу працюють кваліфіковані викладачі. Оксана Забобуріна каже, попри стислі терміни, учениці впорались, бо мають високий рівень мотивації. В нас була складена програма, яка включає курс перукаря за 4 дні. Це і догляд за волоссям, це і стрижки, це і фарбування волосся, і укладання волосся. У сусідній аудиторії ще 5 студенток освоюють масажну справу. Поглажування, потім розогрів, розтирання. Так. Навчатися непросто, каже Яна Богданова, але нова справа вже припала до душі. Найбільше користі від нової професії жінки отримує її родина. Ми, як і на курсах, робимо масаж одна одної для того, щоб кожна могла на себе відчути ці відчуття. А також вдома мамі, таті, синові, всім. Вони дуже задоволені та раді, що я пішла на ці курси. Вони мене ввечері кожного дня ждуть. Завдяки програмі «Адаптація через культуру» навчання можуть пройти 20 жінок-переселенок, каже Лев Абрамов, керівник проєкту. Був конкурс, більше 40 нам було заявок. Ми відібрали 3 групи перукарів по 5 осіб в групі, і одна група з 5 осіб – це масажистки. Хто буде навчатись, хоче перекваліфікуватися, отримати новий факт для того, щоб мати змогу в цих складних умовах гуманітарної кризи. По завершенню навчання всі майстрині отримали подарунки. Перукарі – повний набір професійних інструментів та засобів для волосся, а масажистки – масажні столи і масла. Також експерти консультуватимуть, підтримуватимуть та допомагатимуть із просуванням у нових для майстринь сферах. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.